Мої вітання тим, хто попри вихідний вже прокинувся і розпочинає свій ранок телеканалом «Правда тут». В ефірі новини і далі ви почуєте про таке. Двоє загиблих і троє поранених. Під Одесою від сильного удару об дерево загорівся автомобіль. Розведення військ відкладається. На ділянці Богданівка-Петрівське знову чутно обстріли. Кількість хворих збільшується. МОЗ закупить додаткову сироватку від дифтерії. Двоє загиблих і троє поранених. Під Одесою від сильного удару об дерево загорівся автомобіль. Смертельне ДТП сталося в Біляївському районі. 31-річний водій Рено не впорався з керуванням та з'їхав на узбіччя, де зіткнувся з деревом. Удар був такої сили, що автомобіль загорівся. У результаті зіткнення загинули двоє пасажирів легковика, а за життя ще трьох, серед яких вагітна жінка, зараз борються лікарі. За попередніми даними правоохоронці, водій мав ознаки алкогольного сп'яніння. Чоловік проходить медичний огляд на наявність алкоголю в крові. Вирішується питання про внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань та затримання водія. За 1,5 мільйона доларів продавав посаду у державній структурі. У Києві СБУ затримала чоловіка, який представлявся позаштатним помічником вищого керівництва країни і за гроші пропонував сприяти призначенню на керівні посади у правоохоронних та державних органах. Зловмисник підшукував клієнтів через контакти з бізнесовими колами та чиновниками середньої ланки. Він представлявся кандидатом на посади близьким товаришем майже всіх вищих осіб держави. Зокрема, за забезпечення працевлаштування директора одного з державних підприємств зловмисник виставив ціну у майже 1,5 мільйона доларів. Правоохоронці затримали шахрая у центрі столиці після отримання частини авансу у розмірі 50 тисяч доларів. Нічні лісоруби біля кордону затримали браконьєрів на підводах та тракторі. Караван з деревиною затримали неподалік українсько-румунського кордону військовослужбовці Чернівецького прикордонного загону. Чотирьох лісорубів місцевих жителів прикордонники зупинили за кілька сотень метрів від кордону. Правопорушники на трьох підводах та міні-тракторі саме транспортували деревину. Жодних документів чоловіки не мали ані на вирубку лісу, ані тих, що посвідчували їх особу. За порушення прикордонного режиму на чоловік складено адміністративні протоколи. Відведення військ відкладається. На ділянці Богданівка-Петрівське зафіксовано обстріли. Тому розведення сил, яке планували на 4 листопада, не відбудеться. Адже передумовою мусить бути щонайменше тиждень тиші на цій ділянці фронту. Останній обстріл там був 30 жовтня. Загалом штаб ООС повідомляє про 1,5 десятка ворожих обстрілів минулої доби. Двоє українських військових зазнали поранень. Тим часом відкладення початку розведення може посунути і зустріч в нормандському форматі, хоча Франція, Німеччина і Україна готові до перемовин. Ми, на жаль, обстріли якраз свідчить про те, що одна з сторін не хоче цього прогресу, тому що це останній крок перед зустрічю. Приєднатися до місії НАТО. Україна веде перемовини щодо участі у небойовій місії Північно-Атлантичного альянсу в Іраку. Про це заявив міністр оборони України Андрій Загороднюк. Йдеться про консультації і тренування для Збройних сил Іраку щодо обслуговування обладнання. На думку міністра, українські військові можуть допомогти бійцям іракських Збройних сил розібратися у техніці, яка була вироблена ще в радянські часи. Це не бойова місія. Ця місія проходить в тилу. Там всі заходи безпеки будуть здійснені, і вона ротаційна, і це пару десятків людей. Міністерство охорони здоров'я закупить 150 флаконів сироватки від дифтерії з-за кордону. Про це сказав голова Комітету Верховної Ради з питань здоров'я нації Михайло Радуцький. Наразі в Україні є 200 флаконів, і, за його словами, цього поки що достатньо. Україна ще не підійшла до епідемічного порогу захворювання на дифтерію. Втім, за останні місяці зафіксували 21 випадок захворювання на дифтерію, з яких 5 підтверджені лабораторно, інші клінічно. Михайло Радуцький закликав українців щеплюватися від дифтерії, оскільки іншого дієвого захисту не існує. Нагадаю, нещодавно в Ужгороді стався спалах захворювання на дифтерію. В обласній інфекційній лікарні наразі перебувають 15 інфікованих осіб. Усі вони студенти, іноземці Ужгородського національного університету. Небесний патруль паліїв сухої трави і листя у Тернополі шукають з висоти пташиного польоту. Усе за допомогою квадрокоптера. Як тільки правопорушника знаходять, інспектори одразу їдуть і складають адмінпротокол. Наскільки ефективний такий метод боротьби з горе-паліями, дивіться у сюжеті. За допомогою ось такого квадрокоптера пошуки паліїв значно поліпшуються. Камери з висоти пташиного польоту фіксує, де саме жителі взялися палити листя. Фотоматеріали можливо зберігати відразу на телефон, тобто на пристрій відеоматеріали зберігаються або на
на накопичувачі самого квадрокоптеру або ж на флеш-пам'яті. Інспектори кажуть, найчастіше листя палять у приватних садибах. Туди і приковують найбільшу увагу. І вже за годину патрулювання помічають дим. Є задимлення, зараз бачимо, але ми розуміємо, що тут спалюється, треба вже їхати на місце. Вони їх не налікати? Це тим вище. Після того, як інспектори уже зафільмували, їдуть до порушника. Той точно не чекав такої зустрічі, тож намагається втекти. Вам тікають. Йдіть сюди. Я попросив вас залишити сухо. Для вияснення обставин. Муніципальний інспектор. Давайте тут домовимо. Так назвати. Зрештою, на містян, які запалили обрізане гілля та листя, складають протокол про адміністративне правопорушення. Пан Василь незадоволений. Я знаю, що каже, не можна листя спалювати, це воно має багато сіво. Але це якби гілки виходять, деревина, ну я палю в котлі, спалюю вон котел, грію хату, то ж саме згорає, ні? Чи не то саме? Тим часом уже від сьогодні муніципальна інспекція пильнує і браконьєрів. Патрулюють на Тернопільському ставі. Це допоможе врятувати рибу під час зимівлі від недобросовісних рибалок. Новини «Правда» тут. У Києві почали діяти нові правила. Тепер столичним водіям не можна розганятися більше 50 км за годину. Такі зміни діятимуть лише у зимовий період часу на окремих автошляхах. Наша Анастасія Кошуба вирішила перевірити, чи всі кермувальники пам'ятають правила дорожнього руху. З 1 листопада у столиці починають діяти нові зимові правила. Відтак водіям можна буде рухатися зі швидкістю не більше 50 км за годину. У поліції ж пояснюють, це пов'язано з погодними умовами. Інше щеплення з дорогою. Дуже часто є ожеледиця, є сніг. І ці всі обставини впливають в тому числі і на ту швидкість, з якою безпечно рухатися дорогами міста. Та виявляється, не всі керманичі ознайомлені з цими правилами. Сергій – водій з майже 10-річним досвідом. Каже, що не знав про обмеження у 50 км за годину. Тож тепер він мусить сплатити штраф за перевищення швидкості. 82 при розрішених 50. Якщо б знав, понятне діло, що не перевищав. Та є й ті, хто зізнається, правила знав, однак ще не встиг звикнути. Тож їм також доводиться сплачувати штрафи. 90, крайнє право. Зелене. Так, штрафи після цього. Які штрафи? 250 гривень. До слова, пеня за порушення правила різниця. Це залежить від того, у скільки разів водій перевищував швидкість у населеному пункті. Якщо це понад 20 км на годину, то це 255 гривень, але якщо це понад 50 км на годину, то це 510 гривень. Рекордсменом у цей день виявився водій, який перевищив швидкість майже удвічі. На камеру говорити він відмовився. Однак патрульні кажуть, шофер не знав про нові норми швидкості у місті. Після зупинки водія вищевказана особа повідомила, що вона думала, що тут ще 80, так як не звернула увагу на відсутність дорожніх знаків по обмеженню швидкості. Хоч відсутність знаків і не помітив, однак штраф таки доведеться сплатити. Адже патрульні встигли зафіксувати перевищення швидкості на трука. Він дає змогу з повною точністю визначити швидкість, з якою рухається автомобіль. Окрім цього, також фіксується і номерний знак автівки. Момент заміру, тобто ціль на автомобілі з'явилася, считало фактичну швидкість, після чого швидкість, якщо зменшується, збільшується. Воно не фіксується, так як зафіксовано максимальне перевищення встановленого обмеження швидкості руху. Загалом обмеження швидкості до 50 км за годину діятиме лише на самих столичних автошляхах, повідомляють у патрульній поліції. Та уже з 1 квітня наступного року, тобто у теплий період, на цих ділянках знову можна буде рухатися трохи швидше, а саме 80 км за годину. Анастасія Кошуба, Микола Паламарчук. Новини «Правда» тут. В Іспанії стартувала передвиборча кампанія, четверта за останні 4 роки. На квітневих парламентських виборах перемогли соціалісти. Але вони не змогли набрати достатньо голосів для самостійного правління, а коаліційні переговори не увінчалися успіхом. Іспанська соціалістична робітнича партія на чолі з Педро Санчесом знову ставить амбітні цілі і має намір виступити краще, ніж минулого разу. Згідно з опитуваннями, соціалісти знову вийдуть на перше місце, їхнім конкурентом будуть консерватори. До виборчих дільниць іспанських громадян відправляться 10 листопада. Очевидно, що на підсумки парламентських виборів вплине ситуація в Каталонії, чи уряд продовжує наполягати на необхідності референдуму про самовизначення.
Кілька сотень мігрантів влаштували акцію перед будівлею грецького парламенту. Вони виступають проти нового законопроекту про правила надання притулку. Цей законопроект не на користь людей, які потребують захисту, говорять мітингувальники. Згідно з документом, отримання статусу біженця стає вкрай скрутним, і мігранти побоюються, що їм доведеться покинути Грецію. Наразі десятки тисяч біженців очікують розгляду їх заявок на отримання притулку. Уряд стверджує, що процедура надзвичайно повільна і що новий законопроект вводить справедливий і прискорений розгляд всіх справ про надання притулку. Зазначу, лише цього року до Греції прибули понад 46 тисяч мігрантів. Страви від знаменитих українських жінок. Нещодавно у столиці презентували перевидану збірку рецептів, як добре і здорово варити, що були популярними майже 100 років тому. Презентація відбулася у межах проекту «Авторська кухня українська», який налічує у собі три збірки. Про що ж йдеться у книгах та як їх відновлювали, дізнаєтеся вже за мить. Ось цей рецепт, наприклад, 129. Він називається «Лакоминка сира» для тих, хто не любить солодко. Це один зі старовинних рецептів святкової страви відомих українських жінок. Нині є цілих три збірки кулінарних рецептів, які нещодавно перевидали в Україні. Ідея створення таких книжок виникла саме через бажання не лише відновити старовинні українські рецепти, але й показати сучасним господиням, якими були у ті часи українські жінки. У 28-му році Осипа Заклинська, вона шукала, де би їй видати книгу своїх переписів, записів. Це була пані, вчителька сільська. Вона ще дуже любила приймати гостей, куховарити та записувати їх. Спочатку вчителька планувала звернутися до редакції одного з відомих на той момент журналів Коломиї. Проте згодом все ж надала перевагу львівському видавництву. Втім, першому видавництву настільки сподобалася така ідея, що згодом редакторка вирішила випустити ще одну книгу. Коли Осипа Заклинська забирає книгу від себе, Кисилевська каже: «Добре, тоді ми видамо книгу своїх рецептів від наших дописувачок». І враховуючи, що в неї в журналі «Жіноча доля» дуже багато інтелігентних українських жінок, які мали свої історії життя, які мали свої переписи, вона дає клич. Відтак у журналі з'явилися рецепти навіть від письменниці Ольги Кобилянської. Працювали в основному ще й над дизайном книжок, адже крім автентичності самих рецептів, треба було показати українську культуру. Спочатку, коли ви берете в руки цю книгу, вам здається, що це книга саме кулінарних рецептів. Але починаючи її гортати, ви розумієте, що ви занурюєтесь в таку історію та культуру побуту наших пращурів. Саме на початку подається інформація, як треба приймати гостей, як потрібно подавати їсти. Господиня дому мусить вже подбати про милий настрій, себто не запрошувати людей, посварених із собою чи політичних ворогів. Авторки проєкту «Авторська кухня українська» розповідають, що ці книжки не є чимось новим, а скоріше відновлення того, що було забутим. Ми відновлювали книги, які були видані майже 100 років тому назад. Тобто і наше завдання було ніяким чином не втрутитися в текст, щоб не було ніяких там редакційних покращень. В цих книгах текст автентичний. Вже днями ці книги презентуватимуть на столичному 19-му книжковому ярмарку. Наталя Галецька, Руслан Нищенко. Новини «Правда» тут. Балет «На воді» у Харкові презентували незвичайну постановку «Лебединого озера» з озером. На сцені встановили басейн на майже 200 квадратних метрів. Воду підігрівають, аби артисти не мерзли. Балет «На воді» на харківській сцені поставив хореограф із Франції. На таку незвичайну постановку його надихнула назва балету. Готували виставу 2 місяці. Постановники кажуть, через технічні складнощі на такий балет досі не наважився жоден театр у Європі. Після Харкова постановка продемонструють бельгійським глядачам. Ось така крапка нашого випуску. Гарного вам дня і не пропускайте новини на телеканалі «Правда» тут.